Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у середу, 31 липня, на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Клинчук. Я дякую, що ви тут. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночок не забувайте вмикати. Категорично українського вподобайка, лайкос, все як має бути, коментарі, будь ласочка, залишайте. І таким чином ми будемо примушувати з вами обертатися швидше алгоритму YouTube, буде вище в рекомендаціях і таким чином мати в спільноті більше притомної україноорієнтованої аудиторії. Дякую вам, друзі. Сьогоднішня ніч. І ранок, в принципі, як от я записую це відео, не мені вам розповідати по всій Україні, фактично по всій Україні, за виключенням хіба що наших західних областей, є повітряна тривога. В принципі, навіть ледь рекорд якби одночасної тривоги не встановили в Києві, 7 годин 14 хвилин, потім невеличка перерва і знову-таки тривога, знову ці дрони блукаючи, а по факту, за результатом цієї навали, те, що попередньо можна говорити, що одна з наймасованіших за весь час агресії Росії проти України була атака сьогодні на Київ. І точно вона була найбільш потужна за 24 рік. Це 7-ма атака за липень. Теж поки не військові, чи якби не повітряні сили, а Київська міська військова адміністрація говорить, близько 3 десятків безпілотників. Безпілотників попорали тут і над столицею безпосередньо, бо вночі, знову ж таки, я не сумніваюся, що всі чули ці вибухи навколо. Позбивали, дані, звісно, що попередні, інформація приточнюється, ми трохи пізніше будемо про це говорити. До речі, що стосується нашого північного цього напряму, бо в нас туди залітали, якщо дивитися на карту з північного сходу, то, в принципі, знов там один безпілотник залетів на територію Білорусі, він, правда, повернувся назад, на жаль, він там не бабахнув, але про всяк випадок, те, що місцеві пабліки повідомляють, білоруські піднімали вони винищувачі для того, щоб чатувати, навіть такий на friendly fire, на дружній вогонь, який міг би принести, чомусь не приніс. На жаль, ще раз кажу, цей безпілотник з Росії. По інших регіонах України так само було гучно. Вранці знову Херсонщина обстріляна, на жаль, там є загиблий чоловік. А що стосується сусідньої Миколаївщини, то там знову ж таки за ніч знищена одна керована авіаційна ракета і 4 безпілотники шахеди. Це за даними обласної військової адміністрації. Так само, як і Дніпропетровщина, попорали 6 шахедів. Це теж пан Лисак, очільник військової адміністрації Дніпропетровщини. Ввечері майже до опівночі продовжувалися атаки на Нікопольщину. Били по Нікополю, Покровській, Марганецькій громаді, поцілили дроном камікадзе. На жаль, є і випадки ударів артилерії, там соціальний заклад пошкоджений, одне авто знищене, інше понівечено. Слава Богу, люди не постраждали. Так що ми тримаємо руку на пульсі, бо все в продовженні. Фактично зараз ми в режимі онлайн з вами працюємо. Що стосується теж якби напрямів і цілі, я абсолютно з вами погоджуюсь, що це перманентний процес, вони шукають F-16, можливо, шукають якусь інфраструктурну особливість, де би щось помінялося, бо весь день і вчора, і сьогодні вже вранці починають висіти ці безпілотники-розвідники. Скільки можуть, то повітряні сили їх збивають. Теж ми бачимо на вечір кожного дня це фактично ці інформації. Але одна історія з F-16, інша, звичайно, енергетика. Слава Богу, що сьогодні в нас так само відключення світла не прогнозується. В Укренерго, правда, закликаю ще раз. І вчора я про це говорив. Користуватися з великим навантаженням, що вам треба попросувати, там, я не знаю, попрати, ще щось, там, пилососи з 11 до 15, друзі. Так, щоб дуже, якщо є така можливість. Бо найгірша ситуація на сьогоднішній день це з прифронтовими регіонами, там щодоби маємо знеструмлення і зменшення постачання електроенергії до кількох тисяч споживачів. Це така перманентна ситуація, це мова йде про Чернігівщину, Сумщину, Харківщину, частина Донеччини, якраз ті, що біля фронту знаходяться території. І ситуація постійно ускладнюється цими обстрілами в цих регіонах. Ми про це, на жаль, з вами знаємо і говоримо. Але от таке є на зараз, на ту секунду, коли я записую це відео. Тепер далі трошки масштабуємось і ключові висновки на сьогоднішній день в контексті Інституту дослідження війни. Вони нагадують, час від часу ми це побачили, і відео відповідне, і повідомлення від наших військових. На загал не одна, не дві, а 5 величезних атак. Тобто російські війська провели 5 механізованих штурмів силами від взводу до батальйону на заході Донецької області за кілька днів, за вчора і за позавчора.
Такі локальні механізовані наступи, ймовірно, є проявом прогнозованого російського літнього наступу. Тобто російським військам, вирогідно, бракує ширшого оперативного потенціалу для проведення окремої відновлювальної наступальної операції в Донеччині чи де-інде на фронті цього літа. Ну, от такий в них потенціал, але тиха сапа, на жаль, працює. Готовність військового командування Російської Федерації прийняти величезні втрати бронетехніки. Ну, ми теж з вами бачили, і таблички верифікованих втрат показують, що вони вже з цим перестають рахуватися. Але ці втрати йдуть без проведення широкомасштабної наступальної операції в різних напрямах і от без оперативного значущого просування в західній частині Донецької області. Хоча, знову ж таки, я не хочу тут ставити крапки, знаки оклику чи як доконаний факт, тому що, знову ж таки, оце словосполучення «тиха сапа» може, на жаль, розвинутися, особливо, якщо ми дивимося там бік Покровська чи дивимося в бік Костянтинівки. Так от, ймовірно, ну, припускають експерти, що це стане обтяжувальним моментом для російських військових в довгостривалій перспективі. Поточні російські наступальні операції також і нам дорого коштують дорого українським захисникам, ймовірно, мають на меті послабити український потенціал через виснаження, незалежно від того, чи досягнуть вони якихось успіхів, чи не досягнуть. Плюс Інститут дослідження війни додає, Північна Корея збільшує обсяги і різноманітність озброєнь, які вона надає Росії. Давайте тут логічно припустимо, що Росія за це Північній Кореї дає щось, що підвищує потенціал Північної Кореї в гіпотетичному протистуванні з Південною Кореєю. Згадуємо слова президента Південної Кореї і очільника зовнішньополітичного відомства. Якщо таке відбуватиметься, то ми, звичайно, почнемо постачати зброю Україні. Так, може, вже час настав, я так до наших дипломатів, ну, не сумніваюся, що вони теж там тримають руку на пульсі, але, можливо, десь там пару таких інформацій вже на стіл треба там передавати, там, в МЗС Південної Кореї, зокрема. Чи ще не час? Кремль, ймовірно, намагається загнати учасників російського інформаційного простору в соціальні мережі, на які він може безпосередньо впливати. Вже пішли там повідомлення, що гальмується, і до кінця цього тижня буде загальмований YouTube. Ми побачимо велику навалу в наших мережах, от цих хороших русських, які бачать свою боротьбу лише з тим, щоб за живого Путіна показувати свої значущіща. А якщо Путіна не стане, то, наприклад, їм вже що робити насправді, правда? Ну і тому от будуть говорити про те, якби втримати Путіна, а можливо навіть капітулювати, можливо здатися, якби в такому контексті. Ну, це моя окрема точка зору. Підтверджують удари по російських нафтобазах за останні дні. До речі, сьогодні теж щось там прилетіло в Курську дуже серйозно. Ну, зараз ми про це поговоримо. І, до речі, в Держдумі почали розмови йти про те, що треба би квотувати продаж пального. Ну, квотувати яким чином? Там по 20 літрів, по 30 на брата на роздавати. А можливо, вже талони треба запроваджувати. Це теж, мені здається, вихід. Так що результат, звичайно, є. Російський уряд продовжує підтримувати освітні програми з інформаційної гібридної війни, ну, спрямовані на підготовку росіян до проведення і протидії інформаційним операціям. Ну, все, що може становити загрозу для Кремля. Тобто, от так от. Побачимо, до речі, чи вони розміняють Інстаграм на Ютуб. Російські чиновники, представники Російської православної церкви виступають за те, щоб Кремль кодифікував державну ідеологію, яка ґрунтується на ідеї про те, що суверенна українська держава не повинна існувати, причому це пропонується цим Кирилом прописати прямо в федеральному законі. Ну, от не більше, не менше. Нещодавно російські війська просунулися вперед поблизу Часового Яру і на південний захід від Донецька. В щоденному режимі, особливо в вечірніх випусках, ми з вами бачимо цифри, я доповідаю про це. Влада Санкт-Петербургу приєдналася до інших російських регіональних органів влади в збільшенні фінансових стимулів для призовників, які би підписували контракти на військову службу. Цифри ми теж з вами бачили. За останні кілька днів вона збільшилася з 20 тисяч доларів по регіональних доплатах до федеральних виплат до 25 тисяч доларів. Ну, от вам і велика кількість в лапках бажаючих. І по українських справах стосовно цього законопроекту, бо це для нас нове абсолютно, це легалізація приватних військових компаній. Пам'ятаєте, що я вчора давав реальний стан речей в цьому контексті? Так, головне управління розвідки, ну, опосередковано підтримало законопроект про створення приватних військових компаній, які би підпорядковувалися безпосередньо головному управлінню розвідки. Але розвідники кажуть, що цей документ треба доопрацювати. Причому, що його доопрацьовують ще з квітня цього року. А тепер щодо глобальних речей, пов'язаних з нашою перспективою.
Мовою президент Зеленський заявив от на засіданні членів Конгресу місцевих і регіональних влад. Ви знаєте, напередодні він був на Волині, був в Рівненській області, що додаткові системи ППО прибудуть в Україну в серпні, вересні і в жовтні. А очільник держави наголосив на тому, що забезпечення захисту промислових економічних центрів достатньої кількості систем ППО є пріоритетом для військово-політичного керівництва. Завдяки нашій роботі і партнерам ми збільшуємо кількість Patriot і збільшуємо кількість інших систем, тому ми будемо продовжувати працювати в цьому напрямі. І в серпні, вересні і жовтні будуть відповідні системи вже в нашій державі. Дай Боже, щоб цей графік зберігався, не так, як оця Санта-Барбара ЗФ-16, хоча, знову ж таки, щоб ми тут не сильно дуже виступали і сварили цю весь процес, знаєте, як нас почули. Одразу Wall Street Journal видав, та ні, не заспокойтеся, ми навіть погодилися озброїти десятки винищувачів F-16, які вирушають до України новітніми ракетами і іншими сучасними озброєннями. Ну, ми ж з вами не один раз говорили, що F-16 це за великим рахунком, ну, платформа, гаджет, але, ну, якби, з точки А в точку Б, але важливо, щоб він завдавав шкоди, а чим? Тільки озброєннями. Яким озброєнням? Сучасним, високоточним. Ну от від цього і залежить коефіцієнт корисної дії наявності цих гаджетів в українському небі. Ну от американці кажуть, що навіть неназвані високопосадовці США кажуть, що Вашингтон вирішив передати Україні боєприпаси класу повітря-земля, комплекти точного наведення для бомб і сучасні ракети класу повітря-повітря. А значить, будемо поратися і проти авіації. Я свою мрію казав, що було б фантастично, аби ці стратегічні бомбардувальники, які злітали, наражалися на удари такими ракетами якраз під час підготовки до ракетного старту. До речі, сьогодні вночі знову ж таки літали стратегічні бомбардувальники, але ракетами не плювалися. Не знаю, чи тренувалися, чи щось відпрацьовували, чи це був якийсь обманка, якась там відволікаючий маневр. Так само, як і з кораблями цими. Там, здається, 3 підводних човна в них там бовтаються в Чорному морі. Хоча наші моряки кажуть, що це, напевно, якісь навчання якраз пов'язані з морською тематикою. А що стосується повітря, ну, літали ці стратегічні тушки, ну, наскільки їх там залишається. Тому що от теж з того офіційного підтвердження, що ми мали напередодні про те, що під час вибуху на військовому аеродромі Оленя в Росії було пошкоджено бомбардувальник Ту-22М3, то от є приточнення, що не один, а два бомбардувальника було пошкоджено. Як от ГУР повідомляє, відновлення цих літаків може зайняти кілька місяців. Також пан Юсов уточнив дату і час, коли це відбулося. Мова йде про 25 липня. Бо інформація була оприлюднена пізніше. Пам'ятаєте, ми тоді сказали, що за чутками щось є, а потім тільки от дійсно за кілька днів навіть росіяни відрефлексували на цей удар. Ну, була, виявляється, головним управлінням розвідки МО України здійснена додаткова верифікація цих ударів. Був вибух над бортами Ту-22М3. Борт номер 33 – це пробоїна верхньої частини фюзеляжу, а борт номер 31 – також певні ушкодження. Літати ці літаки не можуть, і відновлення, якщо і буде відбуватися, то кілька місяців. Тобто відмінусували дві тушки. А ще, до речі, стосовно підтверджень, бо є і супутникові знімки, які показують відсутність, правда, з іншого боку слідів українського удару по базі стратегічної авіації. І така є тема в медійному просторі, хоча ще раз скажу, що ми бачили з вами верифікацію з російських джерел, які точно не спиралися на ці супутникові знімки. Бо, знову ж таки, ГУР каже, супутникові знімки не єдине джерело інформації, на яке варто спиратися, а характер пошкоджень і ураження різні. І це, звичайно, не єдине джерело інформації, яке ми використовуємо, бо інформація підтверджена з різних джерел. І про сам факт цього інциденту ми вже можемо говорити як про те, що точно мало місце. Окей. Стосовно потенції росіян, це теж, я вважаю, дуже важливо для нашого сьогоднішнього і завтрашнього дня. Новий міністр їх оборони, цей Білоусов, заявив про тотальне нарощування виробництва безпілотників. Кількість FPV-дронів різко збільшилася. У нас зараз під 4 тисячі на добу постачається у війська. Ну, ми бачимо результат ударів, правда, там не тисячі, але мова йде про сотні. Ну, до тисячі наближаються вони. І підтверджено є, от коли ми говоримо про нафту і проблеми в росіян з цим пальним і сховищами, то, в принципі, дійсно верифікують вчорашній удар по Курській області, так званий логістичний центр номер 43. Пам'ятаєте, було купа світлин, відео, що щось горить, незрозуміло що. Це була нафтобаза, логістичний центр номер 43 в селищі Вози.
Нафтобазу було вражено силами і засобами Служби безпеки України спільно з іншими складовими української армії. В розвідці повідомили, що після атаки на цьому об'єкті спалахнула пожежа. Ну, ми це бачили. Тепер ми точно розуміємо, що горіла нафтобаза. Ну, насправді, на сьогоднішній день начебто її погасили, але все одно в Курській області було неспокійно. Зараз до цього ми перейдемо. Генштаб Збройних сил України доповідає про 108 бойових зіткнень. Противник завдав 71 авіаудар, 107 кабів запустили, 340 ударів дронами камікадзе, здійснив близько 3000 обстрілів позицій наших військ використанням різних типів озброєння. Deep State до цього всього дає просування росіян Красногорівці і біля Урожайного, і просування противника біля Роботиного, про який вчора казали, як недоконаний факт, сьогодні приточнено, воно є, це просування біля Роботиного. Так от, що Конашенка в цьому зв'язку і друзі повідомляють, що їх засоби ППО за ніч збили 19 українських безпілотників над різними регіонами Російської Федерації, в основному, кажуть, це Білгородщина, там 11 було безпілотників. А от стосовно ракетної програми, от цей вибух сьогодні в Курській області, який підтвердив, до речі, губернатор. У мене в телеграм-каналі навіть його реляція є з телеграм-каналу, де він каже, що да, був удар, ми поїхали там розбиратися. Щось бахнуло серйозно, що аж навіть він поїхав, теж будемо чекати, що саме. Але росіяни повідомили, звичайно, що вони збили. Але збили не дрон над Курською області, а ракету, керовану ракету «Нептун-МД». Ну, можливо, це в контексті якраз і ракетної програми, про яку заявляв президент. Побачимо, але от такий факт є. По напрямкам, друзі, я спробую якби просто охарактеризувати цю ситуацію, бо до вечора, ще раз кажу, чекаємо більш уточнені дані. По-перше, на Харківському напрямку окупанти зменшили кількість штурмів, але збільшили кількість обстрілів. Це оперативно-тактичне управління військ Харків доповідає. Віталій Саранцев, речник цієї інституції, припускає, що це може бути пов'язано із втратами живої сили або підготовкою до нового масштабного наступу з якоїсь з напрямків, для чого росіяни могли забрати людей з інших напрямків, як концепції, яку пропонує Інститут дослідження війни, обирають якийсь один, одну ділянку, можливо, навіть невелику, але щоб там кулак зібрати і спробувати протиснути Збройні Сили України. Ну, таким чином, забравши і особовий склад Збройних Сил України з інших ділянок. Не більше і не менше. Звичайно, що вони використовують там будь-які засоби, і знову ж таки, от оперативно-тактичне угрупування Харків каже, що застосовують вони і аерозольні гранати К-51 достатньо масово. Ну, те, що там вони заборонені Женевською конвенцією, це ж ми з вами можемо говорити, ООН навіть не говорить. Ми говоримо, а росіянам по барабану. Абсолютно, це не перший випадок, вони застосовуються досить давно. Ще з часів Донецького аеропорту всього було зафіксовано за 10 років от війни 460 випадків використання цих гранат. Вони є, там час від часу пуляють, і їм за це нічого абсолютно. Тепер щодо нашого розуміння, і подивимося знову ж таки аналітики стосовно цих от висновків, чому саме така тактика на сьогоднішній день росіян, бо от один з керівників Інституту підготовки офіцерів з Австрії, військова академія, навіть ціла, Маркус Райснер, він каже, що наразі спостерігається, ну це їх точка зору, знову ж таки можемо співставити з тим, що там то німці говорять, то американці говорять, що ми з вами метикуємо. Так от, наразі спостерігається оперативний намір Російської Федерації розтягнути активну лінію фронту, скувати сили оборони України і примусити їх перекидати цінні резерви, ну скажімо, на Харківщину. На тактичному рівні ми бачимо, що росіяни намагаються зв'язати українців по всьому фронту, де це все можливо. Це означає утримання розгорнутих сил у безпосередньому контакті, щоб вони не були мобільними і доступними в якості резервів там на інших ділянках. На оперативному рівні метою росіян є розтягнути українців в застосуванні їхньої сили. Тобто розмастити, от як ми колись наводили ці приклади, там масло по хлібу якомога тонкішою з тонкішим шаром. За словами оцього пана Райснера, це стало особливо помітним після відкриття російською армією нової ділянки фронту на Харківщині. На його переконання, метою таких дій було не просунутися до самого Харкова, а примусити Україну перекинути цінні резерви і сили в цей район. Ну, стосовно просування Харкова, я не дуже тут погоджуюсь. І це, до речі, говорили і наші військові, і глядачі, експерти, та й президент Зеленський говорив, що вони хотіли, можливо, на авось, але якщо б там в них виходило, точно би рухатися в бік Харкова, але в них не сталося, як гадалося. Бо насправді от цей маневр відволікання Збройних сил України, зокрема з Донбасу,
і бажання забезпечити, щоб там більше не розгорталися резерви, ось для чого Харків. І на мій погляд, каже от цей австрійський експерт, це також призвело до того, що росіянам врешті-решт вдалося прорватися на найближчі українські оборонні позиції, і не лише в Очеретиному, а й в інших місцях. Додав, що ця фаза також характеризується збільшенням кількості залучених військових Росії. Вважається, наразі залучено близько безпосередньо 650 тисяч російських солдатів. З них 520 тупо перебувають на фронті. Вони намагаються просунутися вперед, передусім на Донбасі. На переконання цього австрійського полковника, вирішальним фактором для цієї фази є, звичайно, ресурси. Тобто війна йде на виснаження. І треба розуміти, навіть якщо на перший погляд на фронті мало що відбувається, насправді перебіг війни продовжується, визначається саме витрачанням ресурсів. Питання в швидкості, питання в якості, питання в номенклатурі, звісно. Що стосується наших ресурсів і резервів, ну, знову ж таки, наше військово-політичне керівництво каже, що якось пришвидшилося, унормалізувалося питання процесу мобілізації. Ну, от New York Times, не знаю, де вони беруть ці цифри, десь, напевно, якісь витоки є в офіційних наших джерелах. З початку травня Україна мобілізувала до Збройних сил України близько 30 тисяч осіб. Ну, якщо порахувати, це росіяни ж 30 тисяч на місяць заявляють. Ми, от якщо травень, червень, ну фактично липень, за 3 місяці 30 тисяч осіб. Повідомляється, що це вдвічі, а то і втричі більше, ніж взимку. І приблизно стільки ж, скільки армія Росії, от як ми і сказали, набирає щомісяця. Найближчими тижнями на фронт прибуде велика кількість українських новобранців. Але от New York Times припускає, що вони будуть не належним чином підготовлені, навчені, або будуть не в тій фізичній формі. Ну, я сподіваюся, що якраз на фізичну форму зараз ТЦК починають звертати увагу з огляду на велику кількість людей, які поновили свої дані. Ми про це теж сьогодні будемо говорити. Тепер щодо от Північної Кореї, те, що на що звернули увагу якраз в Інституті дослідження війни, але є й практичні підтвердження, бо росіяни почали застосовувати проти України північно-корейський далекобійний самохідний протитанковий ракетний комплекс «Булсай-4». От чому я кажу, що нашим дипломатам було б непогано зібрати ці дані, і там вони ж точно мають контакти в МЗС Південної Кореї, ну почати цей процес понукання до відповіді з Південної Кореї. Так от, цей комплекс від Кім Чен Іна здатний вражати ціль за межами прямої видимості, тобто на відстані більше 10 кілометрів. Точних даних там і характеристик поки що цієї зброї немає, втім, за тим, що є в відкритому доступі, можна говорити про діапазон від 10 до 25 кілометрів, що дозволяє атакувати, по суті, з безпечної відстані. Пускова установка складається з такого поворотного пакета, і там є 8 контейнерів з ракетами. Керована ракета має великий стабілізатор, режим атаки на ціль згори, ну, напевно, там по певній такі невеличкі, але балістичні траєкторії. Для її наведення на ракеті використовується електрооптична головка. Цікаво, де вони взяли ці якби, засоби, да, які дають можливості електрооптичної оптичного наведення в поєднанні з командним наведенням по оптиковолокну. І такий варіант є. Десь вони це беруть, да? Хто росіяни постачають, чи Південна Корея, чи Сінгапур, чи Китай, хто? Завдяки цьому оператор комплексу здійснює ручне, по суті, керування по відео цією ракетою. Під час, ну, як в ігрових автоматах. Під час польоту ракети він бачить от, рельєф місцевості, об'єкти, може обходити перешкоди і, по суті, вражати ціль за межами своєї прямої видимості або навіть з укриття. По суті, він має контакт якраз безпосередньо з ракетою. Така техніка є. Привіт Південній Кореї, як то кажуть. Періодичні і пульсуючі російські механізовані атаки, ймовірно, відображають поточну наступальну спроможність Росії і її рівень. Я вже переходжу знову ж таки на дані від Інституту дослідження війни, бо навряд чи виглядає так, ну їм виглядає, що росіяни зможуть провести нову літню наступальну операцію саме через матеріальні і людські обмеження. Раніше вважалося, що влітку росіяни планували захопити решту території Луганщини, Донеччини, пробували там щось попорати на Херсонщині і Запорізькій області, але вони, ймовірно, переглянули ці плани після того, як почала надходити в Збройні Сили України допомога
від Сполучених Штатів. Російське військове командування може мати намір представити обмежені тактичні заходи, наступи на заході Донеччини, включно з перерізанням траси Вугледар-Костянтинівка, як велику перемогу російського народу. От це для них буде, але це дійсно проблема для нас в результаті. Готовність російського військового командування погодитися на дорогі втрати бронетехніки без проведення широкомасштабної багатоспрямованої наступальної операції або досягнення значних операційних успіхів якраз на заході Донецької області, фактично поблизу адміністративних кордонів, ймовірно обтяжить російську армію в довгостроковій перспективі. Ну, будемо бачити, ще раз, на жаль, оцей от проєкт «Тиха Сапа» в них працює. Звичайно, що це пов'язане із нашими людьми, і, на жаль, це результат бойових дій, військовополонені, і нарешті, як сказав український омбудсмен Лубінець, ми почали отримувати хоч якусь інформацію від російської сторони щодо українських полонених. Під час останнього обміну ми обмінялися листівками. Ми разом з російським контрвізаві провели одночасне опитування військовополонених, тих, яких повертала Україна. В присутності українських співробітників російські представники почули слова вдячності. І так само в присутності українських представників російські представники почули про тортури, про ненадання медичної допомоги, про втрату кінцівок через надання медичної допомоги, які доповідали наші військовополонених, яких повертали. Так що, бачите, таке якби спільна нарада відбулася, чи не вперше. Ну і в цьому контексті одразу, ну, видно, ця країна докладає великих зусиль, аж от привселюдно пан Лубінець подякував Об'єднаним Арабським Еміратам, бо це головний посередник в поверненні українських військовополонених. Щоб ми з вами теж розуміли. От останнє повернення відбувалося саме за посередництво дипломатів ОАЕ. Ми обговорюємо з ними питання щодо направлення окремого гуманітарного конвою, щоб кожен український військовополонений отримав додаткові речі, засоби особистої гігієни, ліки, медикаменти. Але, на жаль, поки не дійшли згоди в погодженні з російською стороною. За словами Лубінця, є ще низка країн, які допомагають не публічно, але допомагають. Так, друзі, кілька слів буквально про інший напрямок кордон, не як інший, теж північ, бо ми вже Харківщину з вами дивилися, якраз багато було речей, там то білоруси готувалися до вторгнення України, і потім виявилося, що це якби обманули дурачка на 4 кулачка, якби був скандал між Путіним і Лукашенком не привселюдний, що аж запрошував Путін миритися і відслюнявив йому трошки грошей за те, що він його підставив такими повідомленнями. Тим не менш, кордон з Білорусі у нас достатньо потужно облаштовується. Напередодні, я вже казав, ну і ви всі прекрасно знаєте, там був президент і, в принципі, кордон, особливо на цих напрямках з Росією, Білорусію, не сумніваюся, що він буде ще довго закритим. Але там збільшили кількість прикордонників. При тому, що президент України ознайомився з процесом будівництва фортифікацій, провів безпекову нараду на Волині. Правда заради, одразу хочу сказати реакцію, ну, представників нашої спільноти, які є там, м'яко кажучи, не останніми людьми безпосередньо в діючі напередку армії. Вони сказали, що виглядає знову таке з тими речами, про які ми говорили, коли з вами ділилися враженнями стосовно фортифікації на Харківському напрямку. Дуже довгі прямі коридори, що, можливо, є проблемою якби для здійснення захисту і унебезпечення нашого особового складу. Ну, побачимо, можливо, просто знову ж таки з такого ракурсу знято, хоча люди прямо хронометрували час проходження президента тими коридорами от цих фортифікацій, кажуть, ну так не має бути. Ну, друзі, що було, я показав, що ви мені пишете, я розказав. З нашого боку є міцний захист в особовому складі щодо чисельності в лініях оборони в усіх областях, які мають кордон з Росією і Білорусію. Також збільшили кількість прикордонників, і ми продовжуємо це посилювати. А зі свого боку, що росіяни в плані підвищення своєї потенції роблять, ну, наприклад, на морі, вони прискорили будівництво військово-морської бази в цій Абхазії. Це, до речі, дані розвідників, цих дослідників Bellingcat. База в Очамчирі стане постійним місцем для частин Чорноморського флоту Російської Федерації. Бо, ну, дійсно, в Новоросійську вони всі не вміщуються. Експерти вважають, що вона потрібна як безпечний притулок через регулярні атаки в Криму. І після атак дронів у 22-му році Росія перемістила свій флот до Новоросійська, але й там били. І у 24-му році перше російське судно перемістилося з Новоросійська от до цього населеного пункту Очамчира, де
Абхазія, типу, за мовчазної згоди сьогоднішнього керівництва Грузії дали якби окей на будівництво. Китайці там їм допомагають дуже активно. І тому, видно, цим, як то кажуть, китайським методом вони почали там рити і дно рити, і ці всі речі для стоянки суден, і видно, і доки там почали робити з страшною силою. Поспішають, звичайно. Так, і друзі, з того, що ми вчора завершували з вами, я дякую за реакцію. Ну, переважно більшість людей говорять стосовно цих молодиків, в основному, з підпалами автівок українських військових в контексті повернення смертної кари. Ну, така є реакція у суспільстві. Не знаю, чи почує це українське керівництво і на якому, ну, якби, можливо, там не повністю там смертна кара, бо ми ж не маємо права. Хоча в нас воєнний стан. І за обставинами воєнного стану, хто його знає, якби, да, може і ця тема повернеться. Тим не менш, всі говорять про те, що в нас якось неадекватне покарання в країні за ці акти диверсії. По за великим рахунком, ну, от це РНБО і Центр протидії дезінформації каже, диверсії з підпалами автівок українських військових в тилу – це робота російського ГРУ. Не більше, не менше. Для підпалів і інших диверсій російський ГРУ вербує українців в тилу тупо за гроші. Я зараз мовчу за розумовий рівень цих людей, але тим не менш за гроші. Головна логіка дії Російської Федерації – зараз вони не можуть перемогти на фронті, тому намагаються створити напругу в тилу. Це точка зору Центру протидії дезінформації. Схоже, завдання російської спецслужби виконується на території ЄС. Ну, ми це з вами прекрасно знаємо, не один раз говорили. Там намагаються збільшувати кількість диверсій, формувати імідж українців як терористів для жителів країн Євросоюзу, якраз пропонуючи гроші людям з українськими паспортами. В такий спосіб росіяни хочуть досягти зменшення бажання Заходу допомагати Україні. Ну і щодо от цієї теми в Україні, якщо їх по суті купує ГРУ, вони по суті ці люди, які палять машини, стають за гроші, ну як, співробітниками, та позаштатними співробітниками ГРУ. Так може з ними так і поводитися треба, як зі шпигунами, як диверсантами безпосередньо ворожої держави, а не як з громадянами України, згідно чинного закону. Вони повинні бути воєнними злочинцями. Ну, це моя така окрема точка зору. Друзі, це, звичайно, не останнє повідомлення в нашому ранковому брифінгу. Далі обов'язково буде, тому я вас закликаю не перемикатися, як то кажуть. Ну, принаймні, просив би ще й підписатися на мій авторський YouTube-канал, щоб бути дійсно в курсі всіх справ. Коментарі, категорично українського подобайка, лайкос, якщо вам заходить цей формат подачі інформації, було би теж дуже лячно для мене. Насправді, друзі, рухаємося далі. Я дякую своїм патреонам, спасибі спонсорам каналу, дякую вам всім за ваше плече, за підтримку. Ну, ситуація така різна, але тим не менш, бачите, в такому режимі ми продовжуємо з вами спілкуватися. І слава Богу, і дякую так само нашим захисникам, тому що кожен на своєму місці в нашій спільноті, я не сумніваюся, як вміє, як може, як знає, пхає разом з ними до перемоги. Вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Ще раз кажу, не перемикайтеся, тому що далі обов'язково буде. Слава Україні!